ми зараз в колі молоді, тому що розуміємо, що молодь – це завжди крок вперед, це майбутнє. Да? Там, то, що ми зараз посіємо в молоді, ну, в молоде покоління, то власне буде удотожнювати нашу державу там, років через 5, 10, 15 точно. Телерадіокомпанії «Поділля Центр» 25, мені 26. Ми майже ровесники і точно друзі, тому що я пам'ятаю себе маленьким і пам'ятаю ваші передачі, коли я дивився їх просто з екрана. Зараз я вже по той бік екрану часто говорю те, що вважаю за потрібне і те, що допомагає мені в моїй роботі в сфері молодіжної політики. Ми з вами є друзі і партнери, і бажаю, щоб наступних 25 це були така етап нової історії успіху не тільки для окремо вас, друзі, але окремо для регіону в цілому. Я бажаю вам, щоб технічні можливості завжди дозволяли вам реалізовувати свої власні ідеї. Я знаю, що їх є багато. Такі проекти, як «Ранок на Поділлі», такі де, там, новини, які об'єктивно оцінюють те, що відбувається в Хмельницькій області, вони формують картинку людей. Ви робите велику класну місію. Вам наснаги та творчого такого натхнення. Вітаю вас!